про те, що Шайла, перша біологічна дочка Анджеліни Джолі і Бреда Піта, не відчуває себе дівчинкою, стали говорити ще кілька років тому. Тоді таблоїди писали про те, що Шайло відмовляється носити жіночий одяг, віддаючи перевагу хлопчачому, а також вимагає називати себе Джоном. Шанувальники акторів підтримували своїх кумирів, запевняючи, що у Шайло цей період обов'язково пройде. Але, схоже, вони були неправі. Західні ЗМІ все частіше говорять про те, що перша дочка Джолі і Піта планує стати хлопчиком. Днями Шайло була помічена на прогулянці у Лос-Анджелесі, і розпізнати в ній дівчинку вже дійсно складно. Волосся Шайло завжди підстрижене коротко, вона носить лише штани і чоловічі речі, і, мабуть, батьки повністю підтримують вибір дочки. У своїх інтерв'ю Джолі жодного разу не висловила занепокоєння щодо вибору своєї дитини. Більше того, деякі джерела стверджують, що Шайло вже знаходиться на гормональній терапії, щоб офіційно стати хлопчиком. Одна із найвідоміших моделей світу Белла Хадід невдовзі стане нареченою. 28-річний співак The Weeknd має намір створити з неї сім'ю. З часу відновлення стосунків Белли Хадід і The Weeknd минуло всього кілька місяців, як пара вирішила одружитися. Про це інсайдери з близького оточення закоханих розповіли журналістам US Weekly. Джерела запевняють, що модель та співак щасливі, а The Weeknd вже готується освідчитися Беллі. Вони шалено закохані одне в одного. Пропозиція руки і серця не за горами, заявив інсайдер. Нагадаємо, що The Weeknd і Белла Хадід мали стосунки упродовж півтора року. Співак закрутив роман із співачкою Селеною Гомес та майже рік зустрічався з нею, однак ці стосунки не мали продовження. Донька поп-короля Майкла Джексона Періс, яка зібралася заміж за музиканта, знялася у яскравій фотосесії для філіппінського бренду «Фен-шоп». Зазначимо, що це вже друга їхня спільна робота, а раніше дівчина знімалася у весняній колекції. 20-річна Періс позувала у яскравих нарядах у стилі 70-х на бірюзовому фоні. Глобальна модна платформа List проаналізувала дані і склала рейтинг знаменитостей, що роблять найбільший вплив у сучасну моду. Перше місце у ньому зайняла 21-річна американська модель і бізнесвумен Кайлі Дженнер. У красуні, яка ось-ось стане наймолодшою у світі мільярдеркою, більше 115 мільйонів фанів в Instagram. Вона вважається справжнім хамелеоном стилю. У цьому році з ім'ям Кайлі пов'язано було більше 2 мільйонів пошукових запитів від продемонстрованого нею спортивного костюму Adidas Instagram. Це захисних окулярів від Dior до міні-суконь від Александр Ванг. Друге місце дісталося старшій сестрі Кайлі Кім Кардашьян, яка вже давно визнана законодавицею мод. У цьому році вона зробила гламурними звичайні велосипедні шорти і вела в моду купальники і сукні неонових кольорів. На третьому місці член нової королівської сім'ї Великобританії, колишня американська акторка Меган Маркл, яка вийшла заміж за принца Гаррі у травні цього року. Меган надихнула мільйони користувачів на пошуки нарядів з вирізом човником і суконь-смокінгів. У минулому Маркл займала четверте місце у аналогічному списку, а ось родичка герцогині Кейт Міддлтон у цьому році несподівано опустилася з п'ятого місця, яке вона займала у минулому році, на 16-те. У першу п'ятірку потрапили також американські вокалістки, хіп-хоп-співачка і телезірка Карді Бі і Бейонсе. Першою спортсменкою, яка потрапила у рейтинг лист, стала американська тенісистка Серена Вільямс. Вона опинилася на шостому місці. Діана Крюгер і Джошуа Джексон розлучилися у липні 2016 року, і з тих пір актор не міг побудувати міцних стабільних стосунків. Довгий час Джексон був самотнім і не надавав ніяких приводів обговорювати його особисте життя. Після короткострокового роману з акторкою Алісою Джулією Сміт зірка фільму «Один тиждень» потрапив в об'єктиви папараці із новою коханою, знову акторкою. Судячи із фотографії, 40-річний Джошуа Джексон зустрічається із 32-річною зіркою серіалу «Останній корабель» Джоді Тернер-Сміт. Пара вибралася на прогулянку по Лос-Анджелесу, де їх і застали фотографи. Закохані гуляли вулицями міста, трималися за руки, а після, взявши по склянці кави, вирушили на шопінг. Судячи із жвавої бесіди і щирих посмішок, актори добре провели час у компанії один одного. Скарлетт Йоханссон – відома американська акторка і співачка. Велику популярність вона отримала завдяки фільмам «Вікі Крістіна Барселона», «Втрачений в перекладі», «Хічкок», «Залізна людина 2» та багато інших. Ми зібрали найцікавіші факти з біографії, кар'єри та особистого життя цієї талановитої дівчини. І в честь її 34-го день народження поговоримо про неї. У акторки є брат-близнюк, а також старший брат і сестра.
Скарлетт було всього 8 років, коли вона вперше з'явилася на телебаченні в далекому 1993 році. Вона взяла участь у скетчі на шоу «Late Night» від Конана Брайан. Проте її акторська кар'єра почалася тільки через рік, коли вона зіграла фентезі-комедії «Норт». У вересні 2011 року зломисник заволодів інформацією з телефону Скарлетт і викрав оголені фотографії, які призначалися для її тодішнього чоловіка Райана Рейндольса. Хакер був спійманий, а суд зобов'язав його виплатити 6100 доларів на користь Йоханссон. Акторка завжди говорила, що не зніматиметься оголеною. У 2007 році вона в ультимативній формі заявила, що на початку своєї кар'єри не хоче потрапити в щось вульгарне і те, що може вплинути на її подальшу кар'єру. І тому в її контракті буде пункт. Фільми, в яких вона зніматиметься, не міститимуть оголених сцен. І лише в 2014 році актриса з'явилася на екрані, в чому мати народила. Картина «Побудь в моїй шкурі» змусила дівчину зрадити своїм принципам. Своє 20-річчя Скарлетт відсвяткувала в Діснейленді, а повноліття вже стриптиз-клубі. Дівчина залишилася незадоволена відвідуванням. Для її розваги друзі замовили приватний танець. І стриптизерка залишила на Йоханссон купу синців. Якось Йоханссон повідомила, що не може уявити себе з чоловіком молодше 30 років. І завжди зустрічалася з тими, хто старше. Найбільша різниця у віці 17 років була з Бенісіо Дель Торо. Колишній чоловік Райан Рейдольсон був старше на 8. А нинішній Ромен Доріак за сумісництвом батько її дитини всього на 3. Що ж, не єдиний випадок, коли творцям фільму доводиться приховувати зростаючий животик актора за спецефектами. У будь-якому випадку, при всій увазі до вагітності Йоханссон, той факт, що зірка була в положенні ще до початку зйомок блокбастера «Месники ера Альторн», став несподіванкою для всіх. Досить складно уявити собі Скарлетт у головній ролі фільму «Дівчина з татуюванням дракона». Проте її відмовили через те, що вона занадто гарна для героїні цього фільму. Дивно, але Скарлетт не спіткала мода на соцмережі. Її немає ні в Твіттері, ні в Фейсбуці, ні в Інстаграм. Зірка говорить: «Я ж не знаю, що такого про себе розповісти. Випила кави, повечеряла? Ні, мені це самі не цікаво». Лише один раз акторка звернулася до народу, написавши відкритий лист у газету про те, що її дістали розмови за її вагу. Українські виконавці продовжують потрапляти до престижних музичних рейтингів. Так, буквально дням композиція Насті Каменських «Пелі Гросу» увірвалася до світового чарту авторитетного видання «Білборд». Про це стало відомо завдяки опублікованому рейтингу на сайті видання. Відомо, що Настя стала першим артистом з України, якому вдалося завоювати серця латиноамериканського слухача і поміститися у рейтинг «Білборд» у розділі «Tropical Songs». Днями один з гуртів нової хвилі української рок-музики 2000-х, зірки шоу «X-Factor» та автори хіта «Добрий ранок, Україно» номер 482, після значної перерви офіційно презентували свій новий альбом під назвою «ДРУ», що розшифровується як «Добрий ранок, Україна». Такий подарунок музиканти зробили своїм фанатам з нагоди 20-ї річниці заснування колективу. Нас надихала можливість знов зробити і створити щось таке, чого ще не було. Це перше. По-друге, все ж таки, не дивлячись на те, що ми деякий час номер 482 майже не існував, тобто ми пішли в творчу відпустку, знов зібратися, взяти нових гравців в команду, таких як Вадік, Сережа, Леся, і створити щось нове, цікаве, те, що можна надихати інших. Пісні з нового альбому «Добрий ранок, Україна» важлива, коли вона поруч, стали саундтреками до українських фільмів «Конкурсант», «Смертельне шоу» та «Сотка». Фронтмен Віталій Кириченко виступив не лише в ролі співака, а й в ролі актора в цих стрічках. Творчість гурту надихнула молодого режисера Лоліту Джуз зняти короткометражну стрічку «Квартира 482». Ми вже хочемо домонтувати, верніше побачити фільм «Квартира 482», де ваш покірний слуга зіграв головну роль. Під час творчої відпустки номер 482, окрім нового альбому, мають ще один сюрприз для своїх фанатів. Ми зробили спільну роботу разом з Сашком Положинським, групою «Тартак», яка називається «Попелюшка». Був знятий кліп Віктором Скоротовським, тож чекайте незабаром на екранах номер 482, група «Тартак». Пісня «Попелюшка». Під час презентації альбому підтримати артистів прийшли і зіркові колеги. За 20 років існування кожен колектив змінюється. Зникає якась там
юнацька безпосередність, можливо, там, можливо, якийсь запал зникає, натомість з'являються якісь інші речі, більш вагомі, більш значущі. Мені здається, що номер 482 – це присутнє зараз. Упродовж року гурт виступав навіть у Лондоні і планують і надалі розширювати географію своїх виступів. І в цьому році ми будемо брати участь у Євробаченні. Чим же дивуватимуть хлопці на відборах, побачимо вже зовсім скоро. Адже хто представлятиме Україну на головній співочій сцені Європи, вирішуватимуть вже незабаром. Художній фільм «Кіборги» режисера Ахтема Сеїтаблаєва про героїчну оборону Донецького аеропорту показали у столиці Кенії з нагоди відзначення Дня Гідності і Свободи в Україні. Як повідомляється на фейсбук-сторінці української дипмісії у Кенії, захід відбувся в одному із найбільших кінотеатрів Найробі – «Анга Даймонд». Зазначається, що гості заходу, серед яких були представники дипломатичних місій, культурно-мистецьких кіл та української діаспори у Найробі, високо оцінили фільм та були вражені звитягою українських військових. Як зауважив глава дипмісії України в Кенії, стрічка є правдивою історією гідності та надзвичайної відваги захисників України. Як відомо, прем'єра кінокартини «Кіборги» відбулася 7 грудня 2017 року. Шикарне густе волосся дано моніці від природи. Але через особливості професії моделі і акторки, які потребують постійних укладок та зачісок, вона могла би розпрощатися з їхньою красою вже досить давно. Однак завдяки нескладному догляду її волосся продовжує заворожувати не лише чоловіків. Белуччі вважає, що мити голову потрібно не більше 2 разів на тиждень. В іншому випадку можна пересушити волосся. В одному інтерв'ю вона зізналася, що розбавляє свій шампунь мінеральною водою для зниження концентрації штучних речовин в ньому. Кращою маскою для акторки є звичайнісінька оливкова олія, що додає волосю життєву силу, блиск і шовковитість. Фена, плойок та інших приладів Моніці вистачає злишком на зйомках, тому у звичайному житті вона дозволяє волосю висихати природним чином. В макіяжі Моніка воліє перш за все природність і помірність. На її думку, косметика робить обличчя багатьох пластмасовими, а краса не має сенсу, якщо вона не натуральна. У свої вихідні, вільні від уваги фотографів, виходів у світ і червоних доріжок, Белуччі задає лише легкий тон і чорну туш, так як радить не обтяжувати обличчя і давати йому дихати. І хоча акторка не може похвалитися модельними розмірами, чоловіки, як і раніше, сходять з розуму тільки від її виду. Можливо, фігура Моніки комусь може здатися не ідеальною, але це навряд чи сильно схвилює красуню. Вона любить смачну їжу, але коли їй потрібно схуднути, наприклад, перед зйомками фільму, вона часто харчується невеликими порціями і віддає перевагу м'ясу, овочам і рибі. Моніка зізнається, що занадто лінива для занять спортом. Але для підтримки фігури намагається плавати і займатися йогою. А також, коли дозволяє час, вона віддає перевагу кікбоксингу. Найголовніший секрет краси, затвердження Моніки – любов до життя. Вона вважає, що чарівність і сексуальність складається не з обсягу стегон, грудей або талії, а з внутрішнього відчуття і ставлення до себе і до навколишнього середовища. В одному з інтерв'ю Моніка сказала: «Я постійно нагадую собі, що бути чуттєвою і красивою – це не те ж саме, що бути в ідеальній формі. Коли жінка стає старше і втрачає свою природну красу, вона повинна пам'ятати, що разом з цим приходить щось нове. Її очі стають глибшими, більш неймовірними, тому що у неї більше досвіду і впевненості в собі. Бути красивою та доглянутою не так вже складно. Головне відношення до себе, яке і є результатом нашої зовнішності».